З початку збройної агресії РФ проти України загинули понад 9800 людей, 23 тисячі були поранені, майже 2 мільйони стали вимушеними переселенцями. Про це йдеться у заяві МЗС України про третю річницю збройної агресії Російської Федерації проти України. Державою-агресором захоплено 7% території України, де в окупації і нескінченному терорі живуть мільйони громадян України. Де під контрольною Україні залишається ділянка державного кордону протяжністю 410 кілометрів, через який Росія постійно спрямовує на територію України нових найманців, зброю і боєприпаси, йдеться у заяві.